6 грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. Збройні сили України мають багату історію. Українське військо формувалося з часів заснування Києва, зміцнювалося у війську Запорізькому та армії УНР. Станом на 6 грудня 2023 року наші Збройні сили – найбільш успішна та дієздатна армія світу. Військове управління Збройними силами здійснює Генеральний штаб. До складу Збройних сил входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи. Збройні сили активно започатковують нові воєнно-історичні традиції. Відбувається відмова від тоталітарної символіки та елементів комуністичної ідеології. Вже відбувся масштабний ребрендинг як окремих військових частин, так і видів і родів військ. Тривалий час у статуті ЗСУ були залишки радянських термінів та наративів, таких як звернення «товариш» між військовослужбовцями, а через те у ЗСУ дотримуються правил, то для викорінення совкових архаїзмів довелося змінювати законодавство. У 2018 році Верховна Рада прийняла закон, яким внесла зміни у статут внутрішньої служби ЗСУ, статут гарнізонної та вартової служби ЗСУ і строєвого статуту ЗСУ, яким закріпила звернення «панні», «пан» замість «товаріщу» та «військове вітання» «Слава Україні! Героям слава!». У ЗСУ служить такий самий відсоток жінок, як і в арміях НАТО, тобто більше 10%. Командування ЗСУ враховувало досвід країн НАТО, у яких служать жінки, і планує забезпечити наших військовослужбовців спеціальними бронежилетами у 2024 році. Бронежилети, модульні для військовослужбовців-жінок, мають меншу вагу та конструктивно вигнуту пластину, що враховує особливості жіночого тіла. НАТО надає підтримку Україні не 2 роки, а більше ніж 20 років. Але особливо нової якості ця підтримка отримала в роки відбиття російської агресії. У державі на постійній основі працюють десятки наземних радників та військових тренувальних місій. Українська армія є однією з найбільш воюючих армій світу. Військових свят у нас достатньо, але святкувати будемо вже після війни. Офіційно встановлено 24 дні у році для визначення професійних свят військових – піхоти, розвідки, танкістів, зв'язкістів та інших. Останнім часом ми спостерігаємо за корупційними скандалами в Міністерстві оборони, пов'язаними з закупівлями для армії. Звісно, що нас це обурює, і ми сподіваємося, що наше суспільство зможе подолати корупцію. Рівень довіри до Міноборони через це зменшується, проте є довіра до головнокомандуючого Валерія Залужного, який не має відношення до сумнівних закупівель. А рівень довіри громадян до української армії є найвищим серед державних та суспільних інституцій. Ми віримо в ЗСУ. Ця фраза звучить зовсім не пафосно. ЗСУ – наші янголи-охоронці. Ми живемо в умовах війни під час повномасштабного вторгнення на наші землі військ Російської Федерації. Україна зустрілася з жорстоким та підступним ворогом, який не має поняття про честь та людяність, ворогом, який не воює за міжнародно визнаними правилами ведення війни, ворогом, що скоює військові злочини щодо цивільних та військовополонених. Збройні сили України – справжні герої. Героями не народжуються, героями стають. Звичайні люди, яких ми знаємо, з якими навчалися в школі, наші сусіди, друзі, наші батьки, наші діти, наші рідні, яких призвали до Збройних сил України та добровольців. Вони щодня проявляють героїзм. Вітаємо наших захисників зі святом. Слава Україні!